Недоброго ранку, Бережок. А вас стукати не вчили? Нічого, що я тут в труселях, а? А ти не хвилюйся, ти мене не цікавиш. Навіть якби я була молодша, років на 20 і сліпа, то на тебе б не повелася. Коля де? А ви нічого не плутаєте? Це взагалі-то моя! Ну і Вікіна спальня. Що йому тут робити? Я знаю цього паразита. Коли я його шукаю, він може ховатися де завгодно. Він мені не звітує. Тому... О! Все. Петрович, дракон полетів. Пішла. Ага. Саня, оце справжня настояща дружба. Слухай, з мене Поляна. Ай, ворог мого ворога, мій друг. О! А чого це ви ховаєтесь? Гестапо готує акцію по вилученню алкоголя. Та ви що? Що, прийшли знову на мене в труселях подивитися? Збоченка! Ти це до кого? А, Віка, ти... Та мама тут твоя ходить, не стукає. Невихована! Ти такий сексуальний, коли ти злий. До речі, твої труселя мене збуджують. Ага. Давай, поки мама сніданок готує. Віка, тут таке діло. Віка, тату! Я не дивлюся, доню! Я вже йду. Мене немає. Ні, у нас з ним... То що? Ми душа в душу, жили з тобою, купили квартиру, зробили в ній ремонт. І все було добре, і все було клас, поки твоя мати не приїхала до нас. Вже не віриться мені, зможу вижити чи ні. Саня! Сань, ти вдома? О, привіт. Хелло. Слухай. А ти на погоду не дивишся, коли з дому виходиш? Там зараз дощ іде. Та нас це не лякає. Ми з Янкою летимо до Барселони на уклад. Хочеш позичити гроші в мене, щоб сувеніри купити? Ні, Сань, це твоя фішка. Слухай, я попрошу тебе приглянути за Себастьяном. За ким? Рибка моя, Себастьян. Назвав її в честь автогонщика Формули-1, Себастьян Феттель. Ти бачив, як він ганяє по акваріуму, як червоний Феррарі. Єгорчику, ти скоро? Так, скоро. Коротше, його треба годувати ось цим кормом один раз на добу. Запам'ятав? Угу. Все, окей. Лівніш! Стримку! Я БТРа! Через КПП поза частином на службі виніс. А зараз ховати випивку, це ж для мене розплюнути. Мої хороші. Коля, а чого це ти від мене бігаєш? Хто? Хто я бігаю? Ну я цей, я ж ремонт швидесенько хочу зробити. От і як ракета. Щось ти його робиш, а він не робиться. Коля, я попереджаю. А. Сьогодні влаштую перевірку у цій квартирі і в тій квартирі. Mm-hmm. Якщо я знайду хоч одну маленьку пляшечку, так, ти в мене будеш пити молоко на всі свята до кінця життя, ясно? Так точно. Галюсик, я чистий, слово офіцера. Те, що ти п'єш, трьохзірковий коньяк, ще не означає, що ти офіцер. Ще трішечки. Опа! Диви. А? І що ми тут робимо? Вікоська, Ігор поїхав до Барселони. І тепер цей п'ятизірковий готель з Максібаром наш. Чого ти радієш, якщо він здогадається, що ми тут випили? Вікуська, ти пам'ятаєш, я у Єгора брав борг 3000. Ну. А поверну йому 2. Що це означає? Що ти жлоб? Ні. Що Єгор хоче гарний друг, але з дуже слабкою пам'яттю. Я не знаю. А я знав, що ти будеш вагатися. Знав. Але ж ти ще не бачила, яке тут джакузі. Яке? Пішли, покажу.
мої водолазики. Коля, Гата, ну виходь, ти що там? Здорово, Галюня! Галюнічка зараз якраз процес іде. Я ну, не молодий вже, вже розумієш? Я зараз зайду, ти в мене швидко сходиш, як качка. Галюсик, секундочку! Все, Галюня! Виходжу! Коля! Все. Я навіть в армії так швидко на горшок не ходив. Я тобі зараз таку армію зроблю, таку гоп-вахту влаштую. А ну кажи. Що? Кажи, де заховав пляшку? Ну де тут можна сховати пляшку? Тут же все на виду. Правильно, правильно. Якщо не заховав, значить випив. А ну дихни. Ти якась сьогодні підозріла. Мабуть, якісь негаразди в твоїх серіалах тих. Навіщо мені серіали, коли мені он реального життя вистачає? Піду, може, вже, а? Ну, йди. Як круто! Ага, я тобі казав. Слухай, тут навіть без води прикольно. Та це не джакузі, це якийсь ставок. Тут красів розводити можна. А ти тут як русалка. Як Аріель? Порошок? До чого тут порошок? Це русалонька з мультфільму. Ай! Ай! Треба піти, що здягнути таке, знаєш, гарненьке. А ти візьми свічки. Я так мріяла покупатися в джакузі зі свічками. Свічки, точно. Льоха, я до тебе ненадовго. Слухай, ти не пам'ятаєш, я тут у тебе заначечку десь робив, а? Пам'ятаю. А? Усюди. В одязі, під ліжком, в книжках. Ого. Та навіть в іграшках. Ого. Я навіть пам'ятаю, коли одного разу ледве не заніс твою книжку-схованку у шкільну бібліотеку. Я ж дуже надіюся, що ти мене не зілєш бабусі. Ну, навіть якщо вона тебе буде допитувати цукерками. Ну, цукерками? Ага. Не знаю. А так? Я могила. Я поки бабусю буду відволікати, а для тебе в мене буде одне надсекретне завдання. Ти усі мої скарби сюди позбирай, добре? А? Буде зроблено. Ага. І чого ти разом зі мною не служив, а? Ми ж тобою стільки добрих справ зробили. Заховав заначку, думає, що Галя не знайде. А Галя знайде. Галя все знайде. Миша! Коля, Коля! Зараза! Що? Моє ледь серце не відскочило. Миша! Я пошуткувати. А? Де Миша? Це не Миша, це он Щур вусатий заховав заначку, а тепер мене відволікає від її пошуків. Ага. Майлібен! Я взагалі можу з квартири вийти, а тобі доведеться вибачатися. А, да зараз, розбіглася. Побачимо. Ма, та можливо, тато дійсно кинув пити. Доця, ти розумієш, це просто психологічна атака. Але на мене вона не діє. Я ж все одно знайду. Все одно. О, знайшла. Здається, це твого кавалера. Алло. О! Так, вже біжу ти там. Це по роботі. А чого ти вдягнув Єгора халат? Якого Єгора? Це п'ятизірковий готель, тут все безкоштовно. Ну тоді. А ти свічки купив? Не просто купив. Я вже їх запалив і налив повне джакузі шампанського. Ти що, здурів? Та я що, тупий чи що? Як я можу так з алкоголем? Петрович би мене вбив би. Це точно. Кузька, а ти щось сексуальне вдягла? Найсексуальніше.
Твоє улюблене зелене. Сьогодні я буду твоєю золотою рибкою. Я виконую всі твої бажання. Рибка. Треба ж її нагодувати. Ти що, знов про рибалку думаєш? Та яку рибалку? Мені Єгор залишив ключі, щоб я годував його рибу. Ай. Ніякої романтики. Так. Сашко. А там буде ще один халатик. Жіночий. Ну, звісно. Це ж номер на добу. Давай, йди, передягайся. Слухаюсь, мій король. Так, ну що, Себастьян, на, це тобі. Нагодуй мене. У Єгора геть пам'яті нема. Сашко! А йди, ну, сюди. Запам'ятав? Микола Петрович, ви і ваша печінка мені як рідні. Але я не хочу цього робити. Треба просто зателефонувати, представитися Світланою і сказати, що тобі потрібна допомога. Вибачте, я не зможу зіграти жінку. Зараз вона зайде у кімнату до Льошки і мені капут. Нічого, будете частіше до нас заходити. Я принципово дорогу забуду до тебе. А він не зможе, а я зможу. Хто? Хто ти? Так, дуже хочу друга врятувати. І дуже хорошого співрозмовника. Ну, гаразд, дзвони. Але треба горло промочити чимось п'ятизірковим. Налий йому. О, ну. Галина Федорівна, це лікар з третьої міської лікарні. Ваша подруга Світлана у нас. Так, згадала тільки ваш номер. І збила машина. Двічі. Водій подумав, що це скажена собака. Ось, і, ну, так, так. Травматологія. Угу. Чекаємо. Який лікар? Ну, треба просто було Цвіткою представитися. Яка собака? Це стопроцентовий варіант. Як кажуть, пташка в клітці. Ага. А в твоєму випадку змія в мішку. Угу. Давай, давай. Що це за свічки? А що не так? Та це якась сходка сатаністів. Не вистачає на підлозі тільки знака диявола. Так, Віка, ти хотіла запалені свічки. Ось, на тобі. Я хотіла декоративні, які створюють романтичну атмосферу, розумієш? А з цими хочеться не купатися, а хреститися вдруге. Так, Віка, до церкви було б ближче бігти, ніж в магазин. От я і купив. Що тебе робити? Що? Купувати нові свічки. Декоративні, ароматизовані. А ще пелюстки. Один пакетик. Ні, краще два. А ще полуничку. Так, жінка, зупинись. Я поки оце все куплю, вже Єгор приїде. Ти хочеш незабутній романтик, а? Хочу. Ну? Ну, давай, швидесенько. Так, дуй за свічками! Ну, добре, добре. Зараз я все куплю, прийду і... Ого! Микола Петрович, ви що, до кінця світу готувались? Це ти просто з галюсиком не жив. Це все заспокійливе. Бачу, мій дзвінок подіяв. Так, алкоголь врятовано, але з'явилася інша проблема. Треба це все десь заховати на пару днів, поки пошукова акція гестапо триває. В барі не можна, бо ще якась комісія нагряне, побачить неліцензійний алкоголь та закриють бар. А, я не хочу, щоб мій храм закрили.
Добре. Я можу цей ящик від гестапо у себе заховати. Колись у війну... Діду, яку війну? Це те саме, що сметану у кота сховати. Треба якесь надійніше місце знайти. Та в мене ні одна крапля не пропаде. А ну руки прибери. Не дарма я від дракона цей скарб ховав, щоб інший на нього зазіхав. А я можу розписку написати. Діду, ви спочатку ці розписки оплатіть. Та й розрахуюсь. Просто зараз деякі труднощі. Але як би не я, то ви б оцього не принесли б сюди. Так що я вимагаю на подяку. Дякую. Поки Галя не повернулася, треба надійно сховати. Ні, цю зраду неможливо пробачити. По законам воєнного часу його треба... Розстріляти? Гірше. Здати гестапо. Галина Федорівна, це ваш сусід, дід. А з вашою подругою все гаразд. Це ваш Микола вирішив пожартувати. Я на хто? Я... Тихо, не кричіть. У мене є інформація щодо заначки, яку ви шукали. Але це за винагороду. Домовились. Операція «Дід знайшов слід» розпочалася. О! Ігор! А тебе не впізнати, схуд. А я бачу, Петрович, ви вже з роздрібу на опт перейшли. Никаюсь. Перевірка зараз. Ага, зрозуміло. А що ти там робив? Та Єгор попросив, щоб я там за рибкою його доглянув, поки він поїхав. А де Єгор? Так поїхав в Барселону на вікенд. Слухай, Саня, про рибку. Я такі місця знаю рибні. Там лящ, він на півруки такий лящ клює. Прикольно. Але в мене зараз немає часу. Саня. Там лящ, він на пустий гачок бере. Слухайте, Петрович, не морочте мені голову. Все, я поспішаю дуже. Ага. До побачення. Все, Санечко, я не буду тебе затримувати. Да. Давай. Не дарма ж нас в армії гіпнозу вчили. А хто це забув зачинити двері? Алло, Галина Федорівна, це дід. Привіт, красуне! Та, не ображайся, всі свої. Твою дивізію, це ж можна було без свого приходити. О, я такої ще й не бачив. Нагодуй мене. Ти голова.
Та так ми це зараз виправимо. На, їж, їж. Чи ти, може, в хазяїна свого вдалася, тобі все мало? Так я добавлю. Ну, на. Смачного. Ну, за твоє здоров'я. А що це я таке п'ю? На умивач скла схоже. Сашко? Оце зайшов, але мене і тут знайшла. Скарб забув. Доброго дня, Галина Федорівна. За що? Де ця скотина? Я знаю, де він, але... Але я хочу домовитися. Ну, 50% від його залежів. Да хоч 100, мене алкоголь не цікавить. О, з вами приємно мати справу. Ну, то де він? Він отут. Я тебе попереджаю. Якщо його там немає, я вб'ю тебе разом із ним. Прошу вас. Ти за мною. І двері зачини, щоб ця собака не вискочила. Ну, кому я повірила? Людині, яка за пляшку горілки готова сказати, що знайома з самим папою Римським? Я ось цими очами бачив, що він зайшов сюди. То скажи мені, куди він дівся? Він же не міг крізь землю провалитися. Тай! Ось пляшка розбита. Так, і в бокалі щось налито. Рибка золота. Може, ти бачила Петровича? Мовчить. Тут написано, нагодуйте мене. Треба, то треба. Тримай. Це хто? Я не знаю. Ой, ще скажуть, що як радійка. Ховаємося. Так, я перша. Сюди. Ага. Секунду. Коля. Ти що тут робиш? Я рибку годую. Павучків шукаю. Для зрадників місця вже немає. Віка, в тебе там все гаразд? Я думала... Я думала, що це грабіжник. Та й що, яка різниця? Це ж не наша квартира. А якби він посягнув на найголовніше? На що? Так, хто розбив моє бухло? Єгор! Ось де ці алканасти. А ти що тут робиш, а? Ага. У своїй хаті? На літак запізнилися. А ви, я так бачу, тим часом тут таку вечірку круту влаштували. Та скільки ми там пляшечку шампанського. Єгор, я... Віко, чого ти в моєму халаті? Що взагалі тут відбувається? Я зараз все поясню. Ми прийшли готувати рибку. Годувати рибку. Так. А тут дід. Саня, в мене ж не акула. Вона ж не їсть людей. Та ні. Я думала, що це грабіжник. Я його вдарила. Ну добре, потім будемо розбиратись, хто кого вдарив, а хто що випив. А поки беріть за руки, за ноги. А навіщо? Вікно викинемо. Радикально. Та на ліжко перенесемо. Ну дає, блін. Ну ось бачиш, живий, все нормально. Ой, слава Богу, я б собі ніколи це не пробачила б. Слухайте, а може йому штучне дихання зробити, а? Рот в рот. Є бажаючі? Фу! Я так і думав.
Галюся, може будемо вилазити? Я вже не можу. Пінсіт хочу. Коля, потерпи. Зараз всі розійдеться. І ми виліземо. Я зараз у штани надзюрю. Дзюрю у штани, ти би сказала. Ти як хочеш, я поліз. Коля! Всім привіт. Петрович? Заніська, потім поговоримо мені в туалет. Це вже якась казка-рукавичка виходить. А може там ще хтось є? Так. Здрасте. Мама! Мама, всім привіт. Дайте вгадаю, ви годували рибку? Ага. Ні. Давайте потім з'ясуємо, як ми всі тут опинилися. Ага. Давайте допоможемо діду. Та що йому там допомагати? Давай неси стакан води, я його швидко приведу до тями. Я Миколу свого так завжди до тями привожу. Бідний Петрович. Ой. Дивно, а на Колю завжди спрацьовує. Ой. Видно, ти його добряче ударила по голові, так? Ахтунг! Ахтунг! Я знаю, як його поставити на ноги. Я. Хвилиночку. Я знав, що в раю наливають, а мені ніхто не вірив. Дід, рай зачиняється. Давай на вихід. А я казав, що моя горілочка будь-кого з того світу поверне. Ти чого? Він вже отямився. Себастьян помер. А хто годував рибку? Саня, а ти чого руку не піднімаєш? А я його взагалі перший раз бачу. Я двічі годував. Бар, село, на. Дякую. Ось бачиш, Янка, якщо ми не летимо в Барселону, значить Барселона летить до нас. Що там ще у цих іспанців є? Томатіна! Це що таке? Бій помідорами. Він проходить на центральній вулиці міста. Та ні, це вже без мене. Якщо кидатись зеленими та твердими, то я згоден. Тільки щоб мама була в іншій команді. Саш. Не дочекайся. Давайте, вибирайте самі зброю. Огірки чи морква? Я вже обрала. О. Так, відставити томатіну. Я придумав щось краще. Іспанська коріда. Клас. Ну, це коли бики бігають по вулицях. Віка, знімай цю червону ганчірку, а ви, мама, залишайте на собі. Єгор, чого ти так дивишся на мене? Бики на червоне кидаються.